Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на наш канал. 2 червня у четвер у морському порту тимчасово зайнятого окупаційними військами РФ Бердянська прогриміли вибухи, після чого місцеві мешканці побачили високий стовп диму. Про це повідомляють у місцевих телеграм-каналах Бердянська. У Бердянську в районі морського порту, який зараз знаходиться під тимчасовим контролем російського окупаційного війська, прогриміли два вибухи з періодичністю. В 20 хвилин над портом виднівся білий дим. Інформація про причини вибухів наразі уточнюється. Очевидці зазначають, що на момент вибуху в порту був корабель та катери РФ. Чекаємо підтвердження. Нагадаємо, для тих, хто, можливо, забув, ще 24 березня після вибуху на Урську флот російських окупантів втік із Бердянська. Про це свідчать кадри, опубліковані у соцмережах. Зазначається, що командири двох пошкоджених десантних кораблів у Бердянську є зрадниками нашої країни. Командир Саратова, капітан другого рангу Володимир Храмченков, у 2014 році був командиром СДК «Кіровоград» українських ВМС та перейшов на бік окупантів після захоплення Криму. Капітан другого рангу Юрій Вікторович Павлов, командир Новочеркаська, на момент зради був старшим помічником командира судна Костянтин Ольшанський. Прикордонники подякували журналісту російського телеканалу «Зірка» за те, що засвітив прихід до Бердянська десантного корабля «Орск», який було успішно знищено. Як зазначають джерела, багато десантних кораблів було серйозно пошкоджені або в ході бойових дій, або просто через недбалість самого екіпажу. Це стосується і десантного корабля «Новочеркаськ», дим з рубки якого виднівся в свій час, і який екстрено був відбуксирований на ремонт. Тим часом підлості ворога проявляються на кожному кроці. За даними військово-морських сил, командування РФ вимикає у цивільних кораблів систему ідентифікації, що не дає їх відрізнити від військових суден. Російське командування знову почало застосовувати тактику прикриття своїх військ за цивільними, проте цього разу на морі. Йдеться, що російські військові виводять на рейд цивільні судна з торговельного флоту із вимкненими системами ідентифікації AIS. Через це їх неможливо розпізнати як цивільні судна. За торговельними кораблями російські війська ховають свої військові кораблі, які запускають крилаті ракети «Калібр» по мирних українських містах та мешканцях країни. Усе це вкотре показує справжнє лице Російської Федерації, резюмують у ВМСУ. Підкреслимо, рішення Туреччини закрити Босфор для проходу військових кораблів зірвало плани росіян проводити масштабні десантні операції на одеському напрямку та змінило співвідношення суден, розповів в ефірі Радіо НВ Андрій Клименко, головний редактор Black Sea News. Туреччина ще на початку лютого за вимогою України перекрила протоку Босфор-Дарданели. І це сталося буквально в той день, коли в МЗС Туреччини на столі була заявка від РФ на прохід Середземного моря 4 ракетних кораблів додатково. Тому склалася така ситуація, що в Росії в лютому-березні десантних кораблів було забагато, а кораблів вогневої підтримки не вистачало. А після того, як військово-морські збройні сили України потопили десантний корабель в Бердянську і два пошкодили, тобто в Росії можливостей для великої десантної операції на Чорному морі не так багато. І ми прогнозуємо, що єдине, що вони можуть зробити, це якась диверсійна десантна авантюра в напрямку, наприклад, Дністровського лиману, тобто ближче до Придністров'я. До зустрічі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на наш канал.